Західні аналітики поки що обережно коментують пропозицію президента Зеленського прирівняти корупцію до державної зради. Поки що експерти розглядають ініціативу президента як сигнал українцям та й всьому світові, що влада активізує боротьбу з корупцією і розуміє важливість цього питання для суспільства. Тобто тут важлива насамперед моральна складова. Крадіжки, неправильне спрямування державних грошей, грошей платників податків під час війни – це просто мерзенно. В Україні досі є люди, які намагаються збагатитися. Є досі люди, які завдяки хабарям виїжджають за кордон. І є досі високопосадовці, які задіяні в сумнівних схемах для заробітку грошей. Отже, я підтримую усі зусилля, щоб припинити це чи надіслати сильний сигнал, що якщо ти вкрадеш і тебе піймають, то наслідки будуть дуже серйозними. У світовому рейтингу сприйняття корупції Україна посідає 116-ту сходинку зі 180. Це гірший показник, ніж в Туреччині, Еквадору та Ефіопії. А щодо покарання, то зараз за корупційні злочини українцям світить до 12 років в'язниці. За державну зраду термін збільшиться до 15 років, а в умовах воєнного стану – до довічного ув'язнення. І це буде далеко не найгірше покарання в світі. У мусульманських країнах корупцію теж фактично прирівнюють до держзради. Там це звучить як війна проти мусульманської спільноти і карають смертю. Що показує закордонний досвід боротьби з корупцією, ми попросили проаналізувати експертів найбільшої міжнародної організації, яка відстежує це питання по всьому світові – Transparency International. Якщо в деяких країнах воно і приносило дуже короткостроковий результат, знову-таки там це не залежало від того, що корупція передбачала там чи довічне, чи, не дай Боже, навіть там смертну кару, чи ще щось. Це все одно залежало від того, як ці злочини розслідувалися, як вони оцінювалися, і чи була навіть та ж політична воля, як мінімум, не влазити процес незалежне самостійне розслідування цих злочинів. В Transparency International також чекають на деталі втілення цієї ідеї. Натомість є ще цілий ряд питань в антикорупційному законодавстві, які варто довести до кінця. Ідея абсолютно правильна і зрозуміла, і абсолютно відповідає заклику і потребі наших громадян і нашого суспільства. Проте диявол криється в деталях, має йти і відповідне обґрунтування, законодавче закріплення, яке принесе не просто картинку, а й вироки суду і потенційно конфісковані кошти держави, з які ми можемо вкласти в ту нашу обороноздатність. Однозначно, що Захід пильно стежитиме за імплементацією цієї ініціативи, адже боротьба з корупцією необхідна для євроінтеграції України, але також і для впевненості наших партнерів, що вся допомога піде за призначенням. Я не погоджуюся з тими, хто каже, що спочатку треба перемогти росіян, а потім займатися боротьбою з корупцією. З цим треба розібратися зараз і назавжди. Бо якщо цього не станеться, Україна втратить дуже багато талановитих людей, які не повернуться з-за кордону, бо вони вже втомилися від корупції на різних рівнях. Ну і дуже важливо, щоб західні донори, особливо Сполучені Штати та європейські країни, мали запевнення, що всі гроші, які заходять в Україну, витрачаються там, де й мають. Аналітики прогнозують, що ініціатива президента навряд чи справа найближчого майбутнього, адже ще потребує згоди парламенту. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці. Британське бюро телеканалу «Інтер». Марафон «Єдині новини».